13:30 на годинку в ефірі «Поділля-центр» випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Проект «Поліцейський офіцер громади» сьогодні презентували у Хмельницькому. Меморандум про участь у ньому підписали керівники 35 об'єднаних тергромад області. За проектом, в кожній ОТГ працюватиме поліцейський, який буде опікуватись безпекою та захистом лише цієї громади. Про це повідомляє наш кореспондент Світлана Поробок. За її словами, проект презентував голова Національної поліції України Сергій Князєв. Він розповів, коштами Міністерства внутрішніх справ поліцейського офіцера громади мають забезпечити службовим автомобілем. Вартість одного – майже 500 тисяч гривень. Об'єднана тергромада повинна забезпечити поліцейського робочим кабінетом та, за можливості, службовим житлом. Усі поліцейські офіцери громади пройдуть навчання. Проект почали втілювати цьогоріч у Дніпропетровській області. Хмельниччина в п'ятірці регіонів, де вперше запроваджують проект. 19 порушень законодавства у сфері охорони водних біоресурсів